Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Віла Віва», який розташований на Харківському шосе. До вашого внимання пропоную велосипедний крюк. Його інколи кажуть пітух, півень, гак. Це елемент, який кріпить задній перемикач до рами. Важливість цього елемента дуже велика, через те, що інколи, коли їздять велосипедисти тривалий час і не дуже гарно спостерігають за дорогою. І тоді можуть трапитись такі моменти, як велосипедист десь буде їхати незауважено в місці, де багато буде ям, коряг, дерев, сучок, паркани якісь можуть бути. І тоді велика можливість, що буде задній перемикач велосипедний травмований. Десь буде їхати велосипед і удариться заднім колесом, удариться заднім перемикачом. І тоді перемикач, який тримається на рамі велосипеда, може погнути саму раму. І тоді буде звичайно погане перемикання. Так ось, для того, щоб рама не гнулась, для того, щоб велосипедний перемикач не поламався, між рамою і заднім перемикачем ставлять ось такі гаки. Гачок, пітух, півень, крюк. Як буде вам цікаво, так і називайте. Так ось, коли трапляється нештатна ситуація і буде якийсь удар чи якесь навантаження на перемикач, тоді перемикач буде цілим, рама ціла, а оцей пітух може погнутися, лопнути. Так ось, коли ви будете в таку ситуацію потрапляти, вам буде потрібен цей півень. Якщо ви будете їхати в мандри на тривалий час, якщо ви будете їздити в походи, то, звичайно, бажано мати таких 2-3 пітуха на всяк випадок. Через те, що якщо він ламається, їхати далі потім вже нормально неможливо. Ви будете повинні винімати задній перемикач, щось робити з ланцюгом. Ну, це більша, велика історія. Але якщо у вас є запасний пітух, то його дуже легко поміняти, поставити і далі рухати. Це запобіжник між перемикачем і рамою. Недешеві велосипеди, сталеві велосипеди не мають оцих півнів, тому що сталевий велосипед, взагалі-то його можна гнути. А якщо у вас алюмінієвий велосипед, карбоновий велосипед, оці алюмінієві півні повинні бути на вашому велосипеді як запобіжник до цілісності вашого велосипеда. Ця модель називається Команча 35. Чи в нашому магазині модель 6. Взагалі цей велосипедний півень підходить до велосипедів Команч класу Крос, до велосипедів, які шосейні. Тобто цей гак до різних велосипедів, але більшість покупців нашого велосипедного магазину «Віла Віва» користуються цими гаками для велосипедів Команч, Тамагавк Крос, Ніагара Крос. Це гібридні велосипеди, які мають розмір колеса 28 дюймів, і вони використовуються як велосипеди для руху по місту, за містом, по дорогам. Універсальні велосипеди класу гібрид. Півень алюмінієвий, номер 35 Команч, до велосипедів Команч Тамагавк Крос. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте. Бажаєте замовити, замовляйте на нашому сайті, переходячи по посилці YouTube каналу на сайт vilaviva.com.ua і замовити цей гак на сайті vilaviva.com.ua. Постійним покупцям назавжди знижки. До зустрічі!